Вітаю вас! Новини на телеканалі «Пирятин». У студії сьогодні працюю для вас я, Владислав Савков. Такими подіями готові поділитися наші кореспонденти. Змін зазнають стаціонарні заклади вторинки. Розвиток освіти у пріоритеті Засульської ОТГ. За нагородами до Міністерства освіти, хто зайняв перше місце у всеукраїнському конкурсі про Голодомор. Футбол, шахи і дзюдо – насичені спортивні вихідні у Пирятині. На Полтавщині із 1 квітня 2019 року триває пілотний проєкт реформування вторинної спеціалізованої ланки медицини. Практично всі медичні заклади районного та обласного рівнів Полтавщини набули статусу комунальних некомерційних підприємств. Триває процес їх підключення до електронної системи Національної служби здоров'я України. Про медицину Полтавщини, її досягнення і перспективи – далі у сюжеті. На Полтавщині з 1 квітня 2019 року триває пілотний проєкт реформування вторинної спеціалізованої ланки медицини, тобто змін зазнають стаціонарні заклади. То сьогодні ми можемо говорити про те, що люди самі визначилися і хочуть змін в системі охорони здоров'я. Для підготовки самої системи і для того, щоб система чітко перейшла для роботи з Національною службою здоров'я, для роботи із в цілому, є сьогодні створена мережа тренінгових центрів. Я більше чим переконаний в тому, що в свідомості людей, в свідомості медичних працівників нам треба поміняти зовсім інші підходи до роботи із людьми, з пацієнтами. Практично усі медичні заклади районного та обласного рівнів Полтавщини набули статусу комунальних некомерційних підприємств. Триває процес їх підключення до електронної системи Національної служби здоров'я України. Завдяки цій системі стаціонарний заклад інформує службу про кожний випадок надання медичних послуг і отримує від неї кошти. Ми зараз отримуємо кошти за кожного пролікованого пацієнта. Ми заключили договір з Національною службою здоров'я. У цій лікарні пацієнтів побільшало, адже реформа надає можливість обирати стаціонарний заклад незалежно від місця реєстрації. Знову застосовується принцип «кошти йдуть за пацієнтом». Лікарня імені Скліфосовського завдяки пілотному проєкту заробила на кілька мільйонів гривень більше, порівняно із сумою медичної субвенції, яку за старими правилами отримувала торік із державного бюджету. За рахунок пілотного проєкту, я скажу тільки за рахунок того закладу, мого закладу, ми отримали новий сучасний МРТ-апарат трьохтесловий, сучасний комп'ютерний томограф, три рентген-апарата, більше 20 УЗД-апаратів, лабораторне обладнання, обладнання для функціональної діагностики. Незабаром досвід впровадження пілотного проєкту на Полтавщині застосовуватимуть в усіх регіонах України. 1 квітня наступного року розпочнеться загальнодержавний етап реформи вторинної ланки медичної допомоги. Сьогодні відбулася чергова сесія Пирятинської міської ради. У зв'язку з тривожною ситуацією, яка склалася в охороні здоров'я, пирятинський міський голова Олексій Рябоконь у рамках пленарного засідання звернувся до громади щодо стану медичного обслуговування жителів Пирятинської об'єднаної громади та Пирятинського району. Змушений виступити з відкритим зверненням у зв'язку з тривожною ситуацією, яка на сьогодні склалася в галузі охорони здоров'я щодо забезпечення медичного обслуговування дорослого, а особливо дитячого населення, коли лише в Пирятинській об'єднаній територіальній громаді не охоплено на сьогодні деклараціями близько 40% мешканців. Коли центр первинної медичної допомоги у зв'язку з тим, що лікарі переходять на приватну практику з інших причин до кінця наступного року може збанкрутіти, а наші люди так і не отримують необхідного медичного обслуговування. Незрозумілою є на сьогодні і перспектива подальшого функціонування Пирятинської центральної районної лікарні. Особливо резонансним є питання можливого закриття дитячого відділення. Ще більш критичною ситуація в сільській місцевості з подальшим утриманням та функціонуванням фельдшерсько-акушерських пунктів. Відсутність системної роботи щодо надання первинної медичної допомоги в сільській місцевості може призвести до їх закриття. Останнім часом ситуація навколо проблем охорони здоров'я додатково штучно провокується і нагнітається в соціальних мережах. Звучать необґрунтовані перекручені звинувачення і чутки в сторону Пирятинської міської ради та міського голови щодо невжиття відповідних заходів, нефінансування цих комунальних підприємств та закриття відділень. Наголошую, що засновником Центру первинної медичної допомоги і Центральної районної лікарні є Пирятинська районна рада.
якою делеговані Пирятинській районній державній адміністрації. Повноваження визначені статтею 22 Закону України про місцеві державні адміністрації щодо забезпечення охорони здоров'я, зокрема, дослівно, здійснення керівництва закладами охорони здоров'я, збереження їх мережі на території району, вжиття заходів щодо запобігання інфекційним захворюванням, епідеміям, а також організація роботи медичних закладів по наданню допомоги населенню району. Тому, оскільки районне керівництво залишило повноваження охорони здоров'я за собою, то воно, саме воно і повинно забезпечувати ефективне управління медичними комунальними підприємствами та здійснювати надання якісних медичних послуг жителям всього району, в тому числі й об'єднаної територіальної громади. У 2018 році, розуміючи проблеми в галузі охорони здоров'я та висловлюючи готовність до змін і долучення до вирішення проблем, ми намагалися створити власний міський центр первинної медичної допомоги. Через супротив з боку районної ради нам не вдалося реалізувати наші наміри. Незважаючи на це, подовж останніх 2 років мною особисто неодноразово ініціювалися робочі зустрічі за участю депутатів міської ради та керівництва районної ради і держадміністрації щодо необхідності напрацювання подальших кроків для вирішення питань функціонування медичної галузі. Оскільки міська рада не є засновником медичних комунальних підприємств, то реальних важелів впливу на ситуацію ми на сьогодні не маємо. Але з метою підтримки медичної галузі з бюджету об'єднаної громади на протязі лише 18-19 років було виділено близько 4,5 мільйонів. Це одна з найбільших в області фінансових допомог з місцевих бюджетів закладам охорони здоров'я. І навіть вона не вирішує проблему галузі. Якщо існуючий підхід районного керівництва збережеться і в 2020 році, то буде втрачена можливість розвитку медичної галузі, а Пирятинці залишаться без належного медичного обслуговування. Щоб не допустити до такої ситуації, мною на засіданні постійної комісії міської ради з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури, охорони здоров'я, соціального захисту було знову ініційовано спільну зустріч депутатської комісії міської та районної ради за участю керівництва міста та району щодо напрацювання подальших кроків у напрямку розроблення стратегії розвитку медицини. Сьогодні завершується формування основного бюджету на 2020 рік. Робоча зустріч відбувалася 10 грудня. Проте до цього часу ніяких пропозицій ми не отримали, окрім листів самих керівників медичних комунальних підприємств з проханням черговий раз виділити кошти на утримання закладів. Стратегія розвитку медичної галузі Пирятинського району чи план дій, який би містив конкретні заходи по формуванню цілісної мережі комунальних і приватних сімейних лікарів, створення умов для збереження відділень Пирятинської районної лікарні та придбання необхідного для них обладнання, так до цього часу засновником, тобто Пирятинською районною радою, так і не були надані. Тому звертаюся в першу чергу до керівництва районної ради з вимогою не маніпулювати свідомістю пирятинців і не загравати з виборцями, а в повному обсязі виконувати свої повноваження як засновника комунальних підприємств охорони здоров'я, сформувати та надати конкретний план дій щодо розвитку медичної галузі для забезпечення якісних медичних послуг жителям району та об'єднаної територіальної громади. Зі свого боку, відповідально заявляю, що Пирятинська міська рада готова долучитися до реалізації цього плану заходів. Більше того, ми готові залучити до цього процесу всі можливі ресурси, в тому числі і соціально відповідальний бізнес, який працює на території нашої громади. Про бюджет 2020 року та інші рішення, які були прийняті на засіданні сесії Пирятинської міської ради, дивіться у наступному випуску новин. Формування спроможної освітньої мережі та ефективний розвиток освіти є першочерговим завданням Засульської ОТГ. Кошти, зекономлені за рахунок освітньої субвенції, були направлені на поліпшення матеріально-технічної бази шкіл. Як змінилися навчальні заклади – про це у наступному сюжеті. Формування спроможної освітньої мережі та ефективний розвиток освіти є першочерговим завданням Засульській об'єднаній територіальній громаді. Після приведення її до спроможного стану економія освітньої субвенції становила 3 мільйони 187 тисяч 260 гривень, обсяг якої залежить від середньої наповнюваності учнів у класі. Ці кошти були направлені на поліпшення матеріально-технічної бази шкіл. Суттєві кошти отримали Засульський ліцей та Войнихівська ЗОШ, бо саме тут навчається найбільша кількість дітей.
Цього року більше 400 тисяч гривень витратили на підведення до шкіл швидкісного інтернету. Усі навчальні заклади протягом поточного року закуплені мультимедійні комплекси. Таке сучасне обладнання покращує сприйняття інформації, яким відрізняється нове покоління школярів, у якого набагато вища потреба в темпераментній візуальній інформації і зоровій стимуляції. Нова українська школа – це школа, до якої приємно ходити учням. Тут прислухаються до їхньої думки, вчать критично мислити, не боятися висловити власну думку та бути відповідальними громадянами. У Войнихівській школі протягом 2019 року оновили комп'ютерний клас, закупили більше 20 ноутбуків. У початковій школі працюють за програмою всеукраїнського рівня «На крилах успіху». Даний освітній проєкт вирізняється великою увагою до збереження здоров'я дитини. Школярі працюють за інтегрованим посібником, де вміщені завдання з усіх предметів. В учительську придбали телевізор, маркерний екран, коркову дошку, нові столи. Запрацював електронний щоденник. У ньому відображено все, що вчителі внесли до журналу – відмітки, пропуски, коментарі тощо. А також поведінка і зауваження за кожен тиждень. Батьки школяра мають доступ до всіх даних тільки своєї дитини. Тут є таблиця успішності, яка доступна вчителям, учням і батькам. Таким чином можна легко і зручно простежити успішність кожного учня всередині чверті. Одним із головних векторів діяльності Вищебулатицької ЗОШ є здоров'єзбережувальні технології. У кожен клас придбали стенди-тренажери базарного, масажні килими для ніг, парти-конторки для зменшення захворюваності учнів у період загострення респіраторних захворювань, проводяться кварцування молодших класів бактерицидними опромінювачами. Спортзал тут виблискує чистотою і новизною. У школі працює гурток з велотуризму, вони постійні призери обласних змагань. Для успішної діяльності придбали 3 спортивні велосипеди, намети, спальні мішки, шоломи. Всі перші та другі класи громади оснащені спеціалізованим сучасним обладнанням. Одинарні парти, мультимедійні комплекси, мовне, логіко-математичне, художньо-мистецьке обладнання тощо. Ранкові зустрічі, гімнастика, яка активізує роботу мозку – все це можна спостерігати під час навчального процесу наймолодших учнів школи. На заняттях діти експериментують, проєктують, досліджують. І роблять це із великим задоволенням, бо розповідають про життя у школі охоче. Рухливі ігри на перервах допомагають дитині зняти психологічне напруження та підготуватися до пізнання нового. Навчально-виховна робота Михнівської ЗОШ спрямована на вирішення проблеми формування життєвих компетентностей учасників освітнього процесу шляхом провадження інтерактивних технологій. Пріоритетним завданням навчального закладу було зміцнення та модернізація матеріально-технічної бази, створення нового освітнього простору для першого класу, забезпечення учнів старших класів мультимедійними комплексами. У Новаківській школі провідне місце займає інклюзивно-ресурсний кабінет, де проводяться корекційно-розвиваючі заняття для дітей з особливими потребами. Новинкою є щойно придбаний 3D-принтер для кабінету інформатики. Це пристрій, який дозволяє створювати справжнісінькі об'єкти, причому з найрізноманітніших матеріалів. Гачок для рушника, чохол для смартфона – все це також можна надрукувати. В опорному закладі Оріхівська ЗОШ перших-третіх ступенів імені Леонтовича у 2019 році за кошти місцевого бюджету у сумі 45 тисяч гривень придбали сучасне звукове та музичне обладнання для проведення різних заходів та навчальних занять. Адже учні даної школи беруть активну участь і є неодноразовими переможцями конкурсів та олімпіад різних рівнів. Конкурсу на кращий захід національно-патріотичного виховання «Молодь обирає здоров'я», міжнародного конкурсу «Грінвіч», районного етапу всеукраїнських олімпіад з англійської мови тощо. Кабінет інформатики обладнали 11 сучасними комп'ютерами із стереофонічними навушниками. Це дає можливість дітям використовувати сучасні інформаційно-комунікаційні технології не лише на інформатиці, а як лінгафонний кабінет на уроках англійської мови. Подання навчального матеріалу у вигляді мультимедіа допомагає засвоїти базові знання з предметів, систематизувати їх, сформувати навички самоконтролю. У Литвиківській школі доказом цього є високі результати випускників на ЗНО у 2019 році, адже вперше за багато років вони є найкращими серед сільських шкіл Лубенщини. На створення сучасного освітнього середовища Вищебулатицької, Литвиківської, Новаківської, Михнівської шкіл та опорного закладу Оріхівська ЗОШ перших-третіх ступенів було направлено від 180 до 280 тисяч гривень із бюджету об'єднаної територіальної громади. Дітям, які проживають у віддалених населених пунктах, забезпечено підвіз до навчальних закладів. Я прибула в Вищебулатицьку школу з Нижнього Булаця. Мені дуже подобається ця школа. По-перше, я хочу сказати, що ми дуже зручно сюди добираємося, в нас дуже зручний і комфортний автобус. Далі я хочу сказати, що ми на уроках дуже
комфортно проводимо час. У нас є інтерактивна дошка, де ми можемо включити її, подивитися всякі відео. Далі я ходжу на гуртки, писанкарство і з вокалу. Ми розвиваємо свої знання і здібності. Після гуртків я ходжу на групу продовженого дня. Ми там можемо повчити уроки і провести весело час. Також у школах громади в процесі підготовки до навчального року провели капітальні ремонти теплотрас та придбали сучасні котли для теплогенераторної. У всіх закладах освіти педпрацівникам в повному обсязі виплачується не лише заробітна плата, а й доплата за престижність педагогічної праці, грошова винагорода та премії за особливі досягнення у підготовці учнів. Найбільшим досягненням учителя є досягнення його вихованців. Цього року учні Пирятинського опорного закладу школи номер 6 взяли участь у 4-му міждисциплінарному конкурсі про Голодомор імені Володимира Маняка та Лідії Коваленко і зайняли 1-е місце. Своїми враженнями поділилися з телеканалом «Пирятин». Протягом багатьох років учні опорного закладу школи номер 6 збирали свідчення про Голодомор. Оформляли виставки, складали документи в спеціальні папки, проводили багато виховних заходів, зустрічалися з очевидцями. Усю роботу робили разом зі своїм учителем Ольгою Бражник. Цього року ми вирішили взяти участь у такому грандіозному проєкті, як конкурс про Голодомор, всеукраїнський конкурс імені Володимира Маняка та Лідії Коваленко. Оці свідчення, які ми збирали на протязі багатьох років, ми вирішили обіграти, зняти такі невеличкі відео, сценки і взяти участь у цьому конкурсі. Ми підготували серію відеороликів, і серія відеороликів мала назву «Пам'ять голоду, пам'ять серця». Зйомки проходили в нас не один день, проходили на протягом 2 тижнів. А спочатку ми їздили до свідчення до бабушки моєї однокласниці, а та запитували про Голодомор. Це проходило на Заріччі. Потім знімалась маленька дівчинка, а історія, яку розповіла нам бабушка моєї однокласниці. Конкурсна робота зайняла 1-е місце. За винагородою їздили до Міністерства освіти, де представили і школу, і усю Пирятинську громаду. Ми дуже зраділи, тому що ми змогли зайняти 1-е місце і здобути перемогу. Також ми представили нашу школу, Пирятинський загальноосвітній заклад 1-3 ступенів номер 6 та Пирятинське ОТГ у Києві. Завдяки цьому конкурсу я зміг багато чого дізнатись про Голодомор і це розповісти іншим людям, щоб вони теж знали історію, цю трагічну історію. Ми пишаємося не тільки за те, що ми взяли участь в цьому конкурсі, а ще й зайняли 1-е місце та представили нашу роботу в Міністерстві освіти і науки. У суботу у приміщенні ДЗЮТу були проведені відкриті шахові змагання на 1-е місце серед школярів. У ньому взяли участь 6 команд – ліцею, школи номер 4 та номер 6, філія ліцею та 2 команди ДЗЮТу. За результатами змагань 1-е командне місце вибороли ліцеїсти, 2-е – юні шахісти 4-ї школи. Трійку призерів замкнула 1-а команда ДЗЮТу. У цих змаганнях брали участь 25 шахістів. Всі вони – вихованці ДЗЮТу. В особистому заліку першими були Андрій Попов, Дмитро Кійко, Лілія Кійко з ліцею, а також Іван Семеній. Команда-переможець та команда-призери отримали грамоти міського відділу освіти. Крім цього, кожен із 25 учасників отримали призи ДЗЮТу. Наступного дня, 22 грудня, доросла збірна команда Пирятина з шахів міста Пирятина та збірна ДЗЮТу відвідали село Ісківці, де взяли участь у шаховому турнірі пам'яті героя соціалістичної праці Миколи Юрченка. В цих змаганнях брали участь 8 команд з Полтавської, Сумської та Чернігівської областей. Пристойно виступила команда Пирятина, яка виборола почесне 3-е місце. Честь пирятинської команди захищали Микола Чайка, Анатолій Ситник, Юрій Федоренко, Петро Григоренко та вихованець ДЗЮТу 11-річний Вадим Шестаков. Менш вдало виступила дитяча команда Пирятина, яка виборола 6-е командне місце. Склад цієї команди – Дмитро Кійко, Дмитро Чепіжний, Олександр Литвинов, Пащина Гліб та Людмила Соболевська. 21 та 22 грудня на спортивному майданчику школи номер 4 відбулися заключні 8-й і 9-й тури відкритого чемпіонату Пирятинського району з міні-футболу. Наводимо результати турів.
Восьмий тур. ФК «Фортуна», ФК «Лубний Лейкерс» 6-5. ФК «Енергетик», ФК «Удай Курінька» 0-3. ФК «Велика Круча», ФК «Козацька» 12-3. ФК «Юність», ФК «Малютинці» 1-13. ФК «ДЮ США», ФК «Ветеран» 11-10. Одинадцятий тур. ФК «ДЮ США», ФК «Лубний Лейкерс» 3-6. ФК «Енергетик», ФК «Фортуна» 8-18. ФК «Велика Круча», ФК «Удай Курінька» 4-1. ФК «Юність», ФК «Козацька» 2-4. ФК «Ветеран», ФК «Малютинці» 2-16. Турнірне становище команд після завершення першого кола має слідуючий вигляд. Перше місце – ФК «Велика Круча» 25 очок. Друге місце – ФК «Удай Курінька» 24 очки. Третє місце – ФК «Малютинці» 19 очок. Четверте місце – ФК «Фортуна Кейболівка» – 18 очок. П'яте місце – ФК «Лубний Лейкерс» – «Лубни» – 15 очок. Шосте місце – ФК «Козацька Пирятин» – 15 очок. Сьоме місце – ФК «ДЮ США Пирятин» – 7 очок. Восьме місце – ФК «Ветеран Пирятин» – 6 очок. Дев'яте місце – ФК «Юність Пирятин» – 4 очки. Десяте місце – ФК «Енергетик» – 0 очок. Кращий бомбардир після першого кола відкритого чемпіонату Пирятинського району по міні-футболу – Сергієнко Артем. Команда ФК «Велика Круча», на рахунку якого 28 забитих м'ячів. Початок другого кола відкритого чемпіонату Пирятинського району по міні-футболу 4 січня 2020 року. Зустрічаються команди ФК «Енергетик», ФК «Малютинці», ФК «Удай Курінька», ФК «Лубний Лейкерс», ФК «Велика Круча», ФК «ДЮ США», ФК «Юність», ФК «Ветеран», ФК «Козацька», ФК «Фортуна». У спортивному залі Пирятинського ліцею відбулися змагання на Кубок міського голови з боротьби дзюдо. Участь у них взяли близько 40 вихованців Пирятинської ідеї США. Дзюдо – це олімпійський вид спорту, який Петро Антончук хоче підняти на всеукраїнський рівень. Саме тому 22 грудня вперше був проведений турнір по греко-римській боротьбі серед найменших вихованців ДЮ США із показовими зустрічами старших. В ваговій категорії 28 кг перше місце посів Назарій Латишенко, друге місце – Денис Любимов, третє місце – Сергій Прокопенко. Вагова категорія 30 кг перше місце – Анна Заїка, друге місце – Михайло Орел. Третє місце – Арсеній Мисько, Софія Костиріна. Вагова категорія – 32 кілограми. Перше місце – Богдан Митропан. Друге місце – Ангеліна Логінова. Третє місце – Іван Ножніцев. Вагова категорія – 38 кілограм. Перше місце – Любов Волошина. Друге місце – Олександра Васильєва. Третє місце – Іван Киричевський. Вагова категорія – 42 кілограми. Перше місце – Яків Вівчаренко. Друге місце – Женя Макаренко. Третє місце – Артем Докторенко, Валентин Тараненко. Вагова категорія – 58 кілограм. Перше місце – Єгор Мальцев. Друге місце – Іван Левченко. Третє місце – Олексій Сенчило. Вагова категорія – 60 кілограм. Перше місце – Кирил Юнак. Друге місце – Дмитро Оголь. Третє місце – Руслан Радченко, Ілля Ціко. Петро Антончук, тренер вихованців, вважає, що турнір вдався і задоволений тим, що до нього на секцію ходить чимало дітей. А все це завдяки Пирятинській міській раді, яка фінансує та призначає стипендії учасникам, які показують гарні результати. Якщо б не було допомоги із міської влади, то Рибаконя Сергій Петрович, в першу чергу, який нам приобрел це татамі красиве, приобрел нам кімоно, лицензионное, без которого мы не можем выступать на чемпионатах Украины. Мы в этом году выиграли в некоторых весовых категориях, заняли второе и третье место и были допущены до чемпионата Украины. Но нас не допустили до чемпионата Украины, потому что по новым правилам там должно быть лицензионное кимоно, оно стоит комплект 11 тысяч, потому у нас его не было, родителям купить это сложно. Нам пошли на встречу, обратился к Алексею Петровичу Рибаконю, обратился, и они нам выделили средства. И благодаря вот этой помощи, благодаря тому, что они нам, нашим хорошим детям, дают, помогают материально, дают нам стипендии, отсюда и заинтересованность такая, и такие высокие результаты. По сумо у нас мы выбрали все. Выиграли чемпионат области, выиграли чемпионат Украины. И 8 человек у меня призеров и чемпионов Европы. Так что это большое достижение. И мне сейчас хочется поднять, ну, по крайней мере, хотя бы на уровень Украины дзюдо. Потому что это сложный вид спорта. Пирятинская молодежь, она очень красивая, очень хорошая, очень талантливая.
молодежь. И мне бы хотелось, конечно, чтобы они были на таком же уровне, как и наши сумоисты. И мы бачили гарний турнір, гарний зразок і дружби, і суперництва на килимі. Це було здорово, і це вселяє надію на те, що абсолютно достойно наші спортсмени, вже нині підготовлені, проявлять себе і на обласних, і я впевнений, на всеукраїнських змаганнях. У них є вже, знаєте, психологія переможців. Сумо, майстри спорту, чемпіони Європи вже показали, що насправді навіть рівень невеликого міста Пирятина може давати такі гарні результати. Головне – наполегливість, головне – бажання, наснага до перемоги, і результат не забереться. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що залишаєтеся з телеканалом «Пирятин». Гарного вечора і вдалого тижня!